тут скажу наступну ситуацію. 87% на 1 липня було вже готових до очного або позмішаної форми навчання. Залишається трохи більше 100 укриттів, які, в яких ще ви... Це ми говоримо про школи і садки? Чи? Тільки про заклади загальної середньої освіти, садочки окремо. Тому що першочергово це заклади загальної середньої освіти. І відповідно проводиться активна робота. Зараз, ви знаєте, і на рівні держави виділена субвенція в розмірі 50 мільйонів. І на рівні області прийняти зміни до програми, і ми чекаємо до комісії з освіти, яка буде, щоб нам надали проекти, ті школи, які будуть мати проекти, щоб ми їх профінансували на 50% з обласного бюджету. Тому робота ведеться потужно. Я можу сказати яскравий приклад, саме в першу чергу роботи журналістів, які надавали спокою Малецькому в Кременчуку. І якщо в минулому році, то практично нічого не було зроблено для того, щоб діти пішли до школи, то в цьому році в 19 школах ведуться або вже закінчені ремонтні роботи в Кременчуку. Якщо вони таким темпом будуть і далі працювати, я маю на увазі не журналістів, а саме міську владу, то я впевнений, що і місто Кременчук діти зможуть на 100% мати можливість отримати ці послуги. Всі інші громади немає зауважень, всі активно працюють. По місту Полтава, пане Дмитро, ви попередньо говорили, що є проблеми в комунікації, тому що замість того, щоб подати проєкти на співфінансування по місту Полтаві, я не бачу цих проєктів, немає жодного проєкту. Я впевнений, що є куди витрачати кошти в місті, але якісь дивним чином вони перерозподіляються. І якщо потрібно, то можуть зібрати на перерозподіл коштів, а куди вони йдуть, я не розумію, тому що коли я відкриваю кожного дня залишки коштів в області, а це 4,6 мільярда гривень на сьогодні, і майже 1,1 мільярд гривень коштів в міському бюджеті, кошти, які не використані. Це говоримо про що? Про те, що до цієї дати вже повинні були виконати якісь роботи згідно бюджетного розпису і вже закрити ці акти. А їх залишилось на 1 мільярд. Тобто ми з вами розуміємо, що це шалені кошти. Це і з минулого року вже не використані кошти, і в цьому році не використовуються. А ми далі з вами спостерігаємо, що не всі укриття, не всі садочки працюють, не всі школи працюють. Можливо, от я був в Машівці, ну немає можливості побудувати, вирити, скажімо так, укриття. Вони поставили мобільне такі укриття у дворі школи, і на час військового стану воно точно захищає дітей, і це нормальне рішення проблеми. Тому по місту, говорю одразу, у Полтаві у нас немає співпраці в цьому питанні, і мені здається, хтось, напевно, 100% Полтавщина писала про дороги. У нас всі громади, які співфінансують дороги, надали фінансування, а Полтава декларова. Пам'ятаєте, минулому році вони розповідали про 17 шалених листів, які до мене прийшли, насправді їх було 3. І одному з які, які ви відхилили? Ні. Чому 17 мільйонів вже було погоджено. І просто що вони їх не використали. Вони не змогли навіть на 17 мільйонів відремонтувати дороги. Мені здається, 2 мільйони залишили. Це йшла мова, що пізно погодили. Та ні, вони були погоджені на початку року. Там друге письмо, лист вони відправили. Я вважаю спеціально, без погодження військових, а на той момент діяла постанова, що треба погоджувати з військовими, прикордонниками, правоохоронцями. Вони перший лист погоджували, наступний не погоджували. Ми відповіли, що чекаємо погодження, як буде погодження. І там затягнули це питання, і вже ми отримали лист в грудні місяці, і відповідно в грудні його погодили, і ми розуміємо, що вже неможливо щось зробити. На зараз просто вони все погодження договору укладене між областю та містом, але коштів на співфінансування немає, а є питання, чому ми не робимо дороги. Тому це такі у нас є прикрі випадки. Тому я говорю, що я впевнений, що Карпов не впорався з цією посадою, але всі шанси у нього були, підтримка була на той час, коли він розпочинав цю роботу, збирали сесії, щось голосували, щось ні. Тому впевнений, що більшість обере більш дієву людину. Дай Бог, щоб у неї вистачило, або у нього вистачило можливості працювати
більш ефективно.